А вот Кабмин по-прежнему верит в народных избранников и надеется, заседание по госбюджету они не прогуляют. Окончательный вариант документа будет готов до Нового года, заявил премьер. Он рассчитывает, что главную смету страны утвердят не под елочку, как обычно, а уже в первой половине декабря. Владимир Гройсман убежден, госбюджет 2018 будет способствовать росту отечественной экономики. Бюджет є абсолютно збалансованим, бюджет є економічного зростання. Ми передбачаємо, що в наступному році ми зможемо досягти зростання більше, ніж в 3%. І я би поставив зараз питання про те, що бюджет на 2018 рік було ухвалено в першій декаді, тобто до 10 грудня 2017 року. Ми не маємо робити під ялинку жодних сюрпризів.